Вітаю на каналі Новий Сад. Сьогодні розглянемо обрізку сливи по системі веретено з скелетним ярусом гілок. Даний сорт привитий на підщепі алича, яка є сильнорослою. Як бачимо, у нас сформований центральний провідник. Також є 4 скелетні гілки. І обростаючі гілки по центральному провіднику. Такі сорта, як Амерс, дуже легко піддаються формуванню веретеном, так як відносно осі дерева гілки ростуть з гарним кутом відходження відносно осі. Якщо сорта ростуть з більш гострим кутом відходження, також можна формувати веретеном, але потрібно додавати свої деякі доопрацювання. Така крона вже вийде більш гібридною, але теж варта уваги. Також є сорта, які ростуть з дуже гострим кутом відходження, то такі сорта або непридатні для формування веретеном. Їх краще формувати у вигляді вази або різновидів вази, або гілки підгинати за допомогою шпагатів. Даний сорт дуже гарно піддається, кут відходження, як ми бачимо, непоганий. Нам обов'язково потрібен скелетний ярус гілок для сильнорослої підщепи, для того, щоб ми могли зберігати баланс сокоруху на дереві. Ще називається у садоводстві це полярність дерева. Якщо ось цих сильних гілок на дереві не буде, то більше сокоруху прийдеться на верхню частину дерева. І в верхній частині дерева будуть гілки сильніші, ніж отут. Тому полярність порушувати не потрібно. Що ми будемо зараз робити? Для початку обрізаємо скелетні гілки. На них будемо обрізати гілки, які ростуть вгору, також гілки, які ростуть в центр крони. Ми обрізали на скелетних гілках всі гілки, які нам були зайві. Також не забуваємо укорочувати всі однорічні прирости на 1/3 або на 50%. Далі ми будемо обрізати ось цю зону, яка називається талією. Тут сантиметрів 30. У цій зоні над юбкою, так званою, скелетними гілками, гілок не має бути. Після того, як ми обріжемо всі гілки, які нам не потрібні в талії,
Далі будемо обрізати гілки, які порушують баланс сокоруху на дереві, тобто поляризацію. Ось одна гілка, ось друга і ось третя. Ці гілки ми будемо обрізати на повторний ріст, на так званий клик. Найтовстіші гілки, які порушували полярність на дереві, ми обрізали. Вони вже утворювали конкурентність провіднику та скелетним гілкам. Далі будемо обрізати на двохрічних гілках, які мають хорошу закладку, гілки, які нам не потрібні, які ростуть вгору та ростуть центр крони. І однорічний приріст будемо прикорочувати на 1/3. Далі нам залишилось обрізати центральний провідник. Так як висота дерева вже потрібна і потрібного нам розміру, ми обрізаємо провідник на бокову полову гілку. Ну що ж, обрізку ми завершили. Кого які виникають питання, пишіть коментарі. Також підписуйтесь на канал Новий Сад. До побачення.